Слава Україні! Героям слава! Тож, розкажіть, будь ласка, насамперед, яка зараз ситуація на вашому напрямку? Ну, продовжуються там автодари, танкові обстріли, але якщо порівняти за останні дні, кількість авіаударів впала, хоча вона є, ворог робить невдалі і не такі вже масовані штурми, але робить спроби все-таки там закріпитися на тих якихось позиціях, які йому вдалося на деякий час відтіснити. Тобто, порівняно з минулими днями, відбувається така зараз локальна боротьба, але яка абсолютно не вплине на хід нашої оборони, тому що навіть ті позиції, яким вдалося на деякий час ворогу вибити, він, в принципі, уходить і не може закріпитися. У підтвердження ваших слів, вчора ми спілкувалися з начальником міської військової адміністрації Авдіївки Віталієм Барабашем. Він теж заявив про те, що інтенсивність обстрілів зменшилася. Власне, з чим може бути пов'язане це? Чи не пов'язане це з перебудуванням ворога або ж переозброєнням? Ну так, є дві причини логічні. Так, перша причина, що вони видихлися і зараз просто, скажімо так, зализують рани. Друга, звичайно, маючи певну інформацію щодо резерву, яким володіє ворог, ми можемо так само констатувати, що це можливо перегрупування, очікування резервів, ремонт техніки підбитої під віз нової техніки. Тобто це може бути два варіанти. Як те, що ворог, отримавши таку колосальну наговіхи, принаймні на деякий час відмовився від повторного штурму Авдіївки, мається на увазі повторного штурму саме в такій кількості, тому що після масової атаки вони намагалися змінити тактику, перейти на атаки малих груп піхоти відповідно від 8 там, до 25, коли і ця така тактика, скажімо, поролася на наш просто колосальний і титанічний опір. Відповідно, вони там далі атакують, але не так активно, не такими групами. Піхота щось намагається робити, але вона в більшості випадків буде ліквідована українськими силами опору. Відповідно, ми ж і звідси можемо сказати, що спад активності може бути за двох причин. Перша – перебудова, перегрупування, чекання резервів і можливий другий масовий штурм. Або ж це дійсно ворог, отримавши таку колосальну втрату в кількостях одиниці техніки, в кількості піхоти, ну і так само він втратив, до речі, теж чому активність, одна з причин, тому що наші ППО знайшли ключі і до ворожих літаючих аналогомітних апаратів, і вони почали падати. Відповідно, коли вони залишаються без БПЛА, без очей, сенс атакувати, взагалі якась логіка атакувати, чи хоч щось бачити на полі бою, в них відпадає, вони цього не можуть, і відповідно і їхня інтенсивність чи активність теж мусить падати. Тому є до цього декілька, мається на увазі до зменшення їхньої активності, декілька логічних причин, тобто втрати піхоти, техніки, літальних апаратів. Ну і, звичайно, можливо, певна і стратегічна, яку ми спостерігаємо, але ну, це питання до розвідки, і вони будуть давати інформацію ту, скільки потрібно. Це можливе перегрупування, можливе чекання резервів для другого удару. Ну і, власне, як ви вже згадували, навіть попри це росіяни все рівно намагаються відправляти якісь штурмові групи, оскільки 10 атак фіксують у Генштабі, які наші військові успішно відбили. Через які населені пункти вони намагаються тиснути? Це північ, південь чи це різні населені пункти? Ну, вони продовжують тактику і стратегію оточення Авдіївки. Це означає, що якщо ти хочеш оточити, треба бити з декількох напрямків. Перший напрямок – це південний, через село Северне, або північний, як вже оголошують, через Ласточкино, щоб перерізати, вийти на Орловку. Південний – це напрямок. Північний напрямок – це Красногорівка, виходити на Бердичі і теж спробувати перерізати логістичну дорогу. Тобто ці дві основні таких напрямків їхніх ударів. Звичайно, північний напрямок, вони в першу чергу хочуть взяти Тарікон, висоти біля Авдіївського Коксухіма,
бо ці висоти вони контролюють, дозволяють контролювати як сам завод, як дорогу, яка веде до Авдіївки, так і, можливо, саму Авдіївку. Тому, відповідно, самі такі жорстокі бої, самі по протяжності бої були саме на цих висотах. Але силам оборони завдяки технічній роботі героїчній вдалося відбити ці атаки і нівелювати якісь там тимчасові успіхи ворога. Вони не досягли ніяких висот, тих стратегічних, за які боролися сили оборони, відповідно змусивши його, ворога мається на увазі, відступити в освоясі. Ну і ви згадували про танкові обстріли. Власне, якщо говорити про техніку, яку зосередив ворог, яка це техніка? Це нові танки, це старі танки, чи це взагалі, так грубо кажучи, солянка з різної техніки? Ну так, в більшості можна сказати, що це солянка, але знову ж таки в цьому сегменті спостереження я не бачив якоїсь нової техніки. Це все, ну, старі зразки радянської техніки. Відповідно, можливо, там хлопці з інших підрозділів, бійці, можливо, і щось і бачили. Ну, якби знову ж таки кажучи за себе, я не можу сказати, що я щось побачив нове. Збірна солянка радянських зразків техніки, танки, БТР, БМП, баталиги, таке.